Сьогодні активісти в різних куточках світу в рамках акції Greening of the Planet мають посадити 100 мільйонів дерев. До масштабного озеленення доєдналася Україна. Представники Міндовкілля спільно з Держлісагентством розпочали проект «Велике заліснення», щоб побороти з глобальними змінами клімату. Чому важливо кожному з нас долучитись до озеленення планети? Дивіться далі. Акція Greening of the Planet розпочалася у жовтні минулого року в Україні. Тоді було заплановано посадити мільйон дерев, проте українці висадили вдвічі більше. Нині екологічна акція є міжнародною, адже заліснення планети – важливий крок у боротьбі зі змінами клімату. Молоді дерева поглинають набагато більше вуглекислого газу та виділяють більше кисню. Озеленення планети – цікава акція, яку започаткували громадські організації. Міністерство, звісно, такі речі завжди підтримує. Суть акції полягає в тому, щоб висадити за день мільйон або більше дерев в Україні, а в цьому році ще й в рамках озеленення планети це і висадити в 100 країнах світу по мільйону дерев. Проте на цьому Міндовкілля і Державне агентство зупинятись не планують. Тому паралельно з акцією Greening of the Planet сьогодні у Новосілківському лісництві було розпочато проект «Велике заліснення», в рамках якого за 3 роки на території України планують посадити мільярд дерев, окрім 200 мільйонів щорічно. Найбільш сприятливими для заліснення є ґрунти у Західній та Центральній Україні. Відновлення лісу і створення нових лісів – це головна справа лісівників. Як правило, це відбувається ранньої весни і пізньої осені, тому що сіянець має, щоб мав можливість гарного проживання. Щорічно ми висаджуємо близько 200 мільйонів нових дерев. Саме тому лісники в Україні розробляють такі схеми посадки, аби дерева точно прижились. Представники Міндовкілля та Державного агентства лісових ресурсів, зважаючи на те, що ґрунти Київщини є піщаними, сьогодні саджали сосну звичайну. Перед тим на ділянці вже посадили саджанці жолудя. Така схема, на думку інженерів, є найвдалішою. Ті сіянці, які ми зараз садимо, ми вирощуємо 1 рік, тобто ми весною їх висіваємо насіння в коробах спеціальних для вирощування цих сіянців. На осінь вони вже достигають, на осінь ми їх можемо вже садити, тобто у віці 1 року. Дерева ростуть у віці, вік стилості дерев 81 рік. Дерева, як і будь-що живе, має свій вік. Тому лісівники забирають тільки відмерші, хворі, або ті дерева, які вже достигли свого віку старості, скажімо так. Але всі ці дерева, всі ці ділянки, які забрали, вони відновлюються 100%. Інженери пояснюють, що заліснювати можна лише спеціально підготовлені ділянки. Саме тому представники лісового господарства регулярно проводять акції, аби всі охочі могли доєднатись до порятунку планети. Взяти участь у екологічних заходах просто. Потрібно слідкувати за соціальними мережами та сайтами відповідних органів у вашому регіоні і долучатись до акції після першого ж анонсу. Адже кожне посаджене дерево робить малий, але дуже важливий крок для вирішення глобальної проблеми. Юлія Рибчинська, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».